ми стартуємо наш хайк. Червоні квіточки, жовтий пісочок і шалена прекрасна бухта. Ми йдемо ось туди, в ту сторону. Купатися будемо ввечері. Це ось так виглядає трек. Чесно кажучи, як автобан. Ми йдемо на маяк спочатку. Я такого чуда ще не бачив. До мене тюлень прийшов в гості. Сидить і попрошайничає, щось хавати хоче. І класний. Класний тюлень. І класний. У мене чудеса продовжуються. Для мене вон стоїть пташка. І не втікає. Ми там були.